toxic or the vitriol, but not the thought of you moving on. Cause I'm not ready to find out you know how to forget me. It's all I Israels Ministerpräsident Netanyahu spricht von Fortschritten bei den Verhandlungen über die Як вони були на Майдані 10 років тому. Це просто прекрасно. І в 2004-му, і в 2014-му. Це дуже-дуже круто. Це дуже добре, що ми пам'ятаємо, і пам'ять у нас хороша. Треба пам'ятати абсолютно все і передати. Реклама «Джип». Створений, щоб бути там, де інші не зможуть. Створений для тих, в кого пригоди в ДНК. Для місць, які важко знайти на карті. Для історій, в які ніхто не повірить. Новий модельний ряд. Офіційний сервіс. Нова дилерська мережа. Відчуйте пристрасть до пригод. Випробуйте «Джип» на тест-драйві. Реєструйтеся на «Джип.ua». Так, що це в нас таке? Надійно. Надійний седан, просторий салон, великий багажник, якість перевірена роками. І всього за 599 тисяч гривень. Деталі. Розпочато знижки до 80% на колекції обраних світових брендів тільки до 26 листопада.